Благодать вам і мир від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні Слово Боже для проповіді в контексті нашого святкування 500-річчя Реформації обрано Євангеліє від Матвія, 3 розділ, вірші з 1 по 12. Уважаємо. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині Юдейській. Та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, що про нього сказав був Ісаїя пророк, промовляючи: «Голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та саддукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роди зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраама від цього каміння. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладене. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й в огонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою збере до засітів, а полову попалить у вогні невгасимів». Отже, дорогі брати і сестри, ми бачимо в цьому Слові Божому Івана Хрестителя, пророка, який закликає народ до покаяння. І ми бачимо аудиторію грішників. Ми бачимо грішників з усієї Юдеї, Єрусалиму та Йорданської околиці, а також ми бачимо юдейських лідерів, саддукеїв та фарисеїв. І Іван всіх закликає до покаяння. І ми знаємо, бачимо, що люди виходять і визнають свої гріхи, і хрестилися від Івана Хрестителя, але фарисеї і саддукеї, як ми знаємо, із 8 розділу Луки, 30 вірш, вони відкинули волю Божу про себе, і вони не прийняли Іванового хрещення. Тобто вони вважали себе достойними предстати перед Богом і так. Вони вважали, що вони не можуть їм ні в чому каятися, а якщо вони будуть каятися, провідники спільноти Божого народу, то це буде, мабуть, скандал якийсь, це буде некрасиво. Як же вони можуть бути грішниками, показатися? І справа, брати і сестри, в тому, що християнське покаяння – це дуже серйозна і насправді дуже відповідальна річ. Покаяння буває по плоті, людське покаяння, і буває духовне покаяння. Покаяння Боже, покаяння з Христом. Чим відрізняються? По плоті ми можемо себе жаліти, людина може так себе жаліти, що навіть напитися дуже сильно. Часом бувають випадки, коли людина може піти і повіситися. У нас є випадок навіть такий, описано в Новому заповіті, не описано, щоб Юда упивався, але настільки серце його було розбите, що він не зміг знести своєї ганьби, коли побачив, що видав невинну кров Господа Ісуса Христа. Але так само буває і в нашому житті. Людина плаче, людина жаліться на те, що в неї безліч проблем вдома, на роботі. Але при цьому, коли пропонується Христос, коли людину запрошують до церкви, вона стоїть здалеку і перебуває в своїх емоціях. Але справді наш стан перед Богом і стан нашого серця
може змінити тільки те покаяння, яке від Господа, яку Господь Бог дає нам. І це християнське покаяння. Це покаяння, коли грішник, бачачи свою негідність, особливо яскраво ми бачимо, коли дивимося на досконалого Господа, на досконалого Бога, на досконалого Ісуса Христа, і у нас змінюється спосіб мислення. Ми відвертаємося від гріха, кладемо наші гріхи на рамена Господа, який помер за них, який уже і так їх взяв. Ми просто визнаємо, що Ісус поніс ці наші гріхи, і таким чином нам приходить мир в серці, і у нас змінюється ставлення до всього в цьому світі. І до Бога, і до людей, і до себе. Але насправді, браття, християнське покаяння, воно дуже відповідальне, і це боротьба. Бо покаяння розуміють дуже часто як одноразовий акт, дуже часто в церквах навіть кажуть, що от я покаявся тоді, після цього життя змінилося. Слава Богу, що воно змінилося, але все ж таки досвід показує, що гріх все одно він живе в нашому тілі. І Слово Боже нас захоче умертвляти цей гріх, топити цей гріх, відкидати гріх, скидати його з себе. І насправді це боротьба. Це весь час боротьба із гріхом. Святий Дух через євангеліста Матвія і через уста Івана Хрестителя закликає нас також, і фарисеїв, садукеїв, і всіх нас, приносити гідний плід покаяння. Тобто дуже часто навіть і в церкві люди так розуміють, покаявся, поплакав над своїми гріхами, а далі живу, як я можу, я слабкий, я нічого не можу зробити своїми гріхами, перебороти, прийду, кожної неділі у нас причастя, ще раз покаюся. Кожної неділі нам є в чому каятися. Але при цьому, як ми читали сьогодні в перших Коринтян, таке зауваження є у святого Павла в 15 розділі, що якщо ви вірували не на осліп, якщо ми дивимося на Христа, якщо Христос займає центральне місце в нашому серці, тоді наша віра не буде на осліп. А якщо ми намагаємося власними силами перебороти гріх, то у нас нічого не вийде. І рано чи пізно ми розіб'ємося у вірі. Отже, покаяння, воно є момент, коли ми приходимо, Господь нас приводить до себе і змінює наш спосіб життя, але покаяння, воно щоденне. І також особливо воно щонедільне, тому що щонеділі причасники в церкві отримують відпущення гріхів в Господній вечері. І через те, що життя покаяння, воно дуже важке, тому що це боротьба проти своєї гріховної плоті, і часом ця плоть, вона весь час намагається взяти гору, і часом бере гору в нашому житті, і нам треба вміти визнавати свої поразки перед Богом. А це теж нам важко дається, тому що в нас у всіх є гординя. Дуже важко визнати свою провину, буває в якійсь сімейній сварці. Так само через наш гріх нам важко визнати і в церкві це, і перед Богом, і перед братами, і перед Богом. І тому, на жаль, ми дуже часто стикаємося із імітаціями в цьому житті. Імітація пішла від диявола, який імітував Бога, і тепер імітує його. І ми бачимо імітацію, на жаль, і віри, і ми бачимо, на жаль, імітацію і покаяння. На жаль, ми бачимо імітацію християнства в цьому світі. Але, браття, так само, як ми їмо і п'ємо щодня, так само ми і дихаємо щохвилини, десь по 20 разів здорова людина, так само ми маємо жити вірою. Дихати, скажімо так, Духом Святим. Через те, що в нас також живе гріх, нам треба з ним боротися, і тому, так само, як наша віра щоденна, так само і наше покаяння, воно щоденне. І часом оце наше життя з Господом схоже ось на той міф про Сизифа, який штовхав камінь нагору, і от нарешті він його поштовхав, воно все покатилось вниз, знов треба йти і знов штовхати. Оце ось наша така боротьба. І таким чином ми маємо жити щоденним покаянням, визнаючи наші гріхи,
і разом з тим приносячи гідні плоди віри і наближаючись, пізнаючи Бога, і наближаючись до нього все більше. Браття, є проблеми з виконанням закону, є проблеми з життя вірою завжди в церкві. І тому в церкві так чи інакше і в часи Івана Хрестителя, і Господа Ісуса Христа, і середньовіччя, ми 500-ту річницю реформації зараз святкуємо, і в наш час завжди є спокуси від цієї боротьби з гріхом якось ухилитися. І нема нічого нового під сонцем, і ми бачимо дві сторони, можемо бачити дві сторони людей. Одні люди – відверті грішники. Ми бачимо, що до Івана приходили люди з Заярданської околиці, з Юдеї, з Єрусалиму. І це були люди різного віку, різної статі, різних соціальних прошарків і явно вже різного походження етнічного, тому що ми знаємо, околиця Йорданська, люди жили і грекомовні, і інші люди жили. І римлян багато було окупантів на той момент, і сотників ми знаємо. І прекрасні картини є, наприклад, Іванова художника про те, як Христос являється народу, там раби показані. На інших картинах саме центуріони показані. То, браття, є способи різні ухилитися від покаяння, від життя покаяння. Є відверті грішники, митники і блудниці, а є самоправедні фарисеї, які думали, що вони виконали закон. Хоча, коли нам сказано про фарисеїв і садукеїв, то також, знаючи новий заповіт, ми бачимо, що фарисеї все ж таки серйозно ставилися до Божих заповідей, до виконання їх. А от садукеї були більше тими, хто мали владу, розпоряджалися, скажімо так, бюджетом, синедріоном. В нашому житті так буває, що люди або тікають від Бога, або тікають від Бога в церкві, переконуючи себе, що у нас все добре, ми тут, ми в церкві, нам не треба визнавати, що ми грішники додатковий раз, або якщо я визнаю, що я грішник, то мені не треба нічого змінювати в своєму житті. І так все добре у нас є сповідь щонеділі.